Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про пандемію коронавірусу. Запровадження карантину з завтрашнього дня. В Україні закриваються метрополітени. Не більше 10 пасажирів у маршрутках. Заборонити приймати відвідувачів закладам харчування. Ресторани та кафе зможуть продовжити приготування їжі. Доставку громадяни зможуть замовити додому. Я вже хочу чай, парацетамол і влюблю. Ну що ж, всім привіт! 2 тижні з вами не бачили через те, що в світі панує коронавірус. В Україні продовжили карантин до 24 квітня. Кількість хворих на COVID-19 збільшилася. Карантин, зомбі-апокаліпсис. Всі країни виділяють купу коштів на боротьбу з цією заразою. І що ж робить Україна? А в Україні президент знімає знову купу відосиків. Я буду максимально часто інформувати вас про актуальну ситуацію. О Боже, який жах! Я вважаю, що вбивство Еріки повинно стати головною задачею для нового генпрокурора. А ним, я хочу вам нагадати, стала подружка Зеленського. Це Ірина Венедіктова. Тривожним сигналом для незалежності прокурорів називають іноземні аналітики призначення Ірини Венедіктової. Тому що стрімка кар'єра Венедіктової відбулася завдяки Зеленському. Рібошапка ваш на 100% хлопець. Тепер ви хочете, щоб була на 1000% ваша дівчина? Це він призначив її очільницею ДБР всупереч Конституції. Це саме та Венедіктова, яка не змогла набрати найменший бал, щоб пройти конкурс і стати суддею Верховного суду. Не пройшла відбір на суддю Верховного суду. А після цього нам пропонують зробити її генеральним прокурором України. Це все одно, як не закінчивши школу, йти в університет. Це саме вона призначила Бабікова, колишнього адвоката Януковича, своїм заступником в ДБР. Це прямий конфлікт інтересів. Адже фактично захисник підозрюваного у розстрілі людей на Майдані стає керівником слідчих, що розслідують цю справу. Це саме вона після того, як пішов труба з ДБР, продовжила його справу переслідування опозиції і п'ятого президента України. Це саме вона запропонувала відмінити амністію для учасників Революції Гідності. Пані Венедіктова, це реванш антимайдану. Спроба президента Зеленського змінити на 200% свого прокурора Венедіктова, яка потрібна йому для здійснення політичних репресій. Бо, як з'ясувалося, 100% свій прокурор Рябошапка не схотів підписувати ті липові підозри. Ви дійсно не підписали підозру екс-президенту Петру Порошенку. Те, що було запропоновано підписати, це насправді юридичний треш. Тож, виходячи з усього цього, стає зрозумілим, що Венедіктова підпише будь-що, будь-які підозри. Я думаю, що вона готова підписати все, що завгодно, про що її попросять ті, хто купив її на цю посаду. Але от що дивно, зараз ДБР фактично стають колегами генпрокуратури з ОРДЛО, які відкрили проти Порошенка справу за вбивство Мотороли і оголосили його в розшук. І зараз не треба сміятися, тому що наша влада рухається до того, щоб визнати бойовиків ЛНР-ДНР стороною конфлікту. На останній зустрічі у Мінську сторони домовилися про створення консультативної ради. Заявлено про необхідність створення цієї ради як дорадчого органу. Єрмак підписав такий собі цікавий папірець, де Україна буде вести перемовини напряму з бойовиками ЛНР-ДНР. За стіл перемов у консультативній раді сядуть представники України та представники терористичних ДНР та ЛНР. А Росія залишиться десь в сторінці, навіть не маючи ніякого начебто відношення до війни проти України. Кремль братиме участь у консультаціях у статусі гаранта-спостерігача на рівні з іншими членами нормандської четвірки. І от щоб ви зрозуміли, з одного боку вони здають інтереси України, а з іншого боку вони наживаються фактично на епідемії. Заведіть мені 500 євро. Кого?
наступного пацієнта. Ці мудаки продали всі абсолютно маски з України за кордон. З України до Іспанії вже в березні вивезли партію масок та респіраторів. Причому вони ввели карантин, зупинили увесь міський транспорт, і тепер вони вимагають з людей ходити і їздити всюди в масках. Де їх взяти? Неможливо досі в аптеках купити маски. Неможливо в аптеках купити антисептики. Вже знаючи, що насувається епідемія, вони не заборонили експорт масок. Лікарі сьогодні не мають ні захисних фактів, ні антивірусних окулярів, ні захисних костюмів. І де-факто йдуть для того, щоб з величезним ризиком захворіти самі, рятують людей. Отак країна готова до епідемії. Вопрос не к нам, вопрос к доктору. А це відбувається саме тому, що заради піару Зеленський в свій час відправив міністра охорони здоров'я Скалецьку в Санжари на обсервацію. Її разом з урядом Гончарука відправили у відставку. Зеленський, до слова, не шкодував для колишньої урядовиці обіймів. Ні, звичайно, що карантинні заходи треба, але до них треба було готуватися. В Україні було де-факто 2 місяці. Для того, щоб, дивлячись розвиток подій не лише в Китаї, а в Іспанії, в Італії, у Франції, в Німеччині, в Сполучених Штатах, підготуватися до лиха коронавірусу. Чому вас просять залишатися вдома? Тому що якщо ми захворіємо всі разом, то не зможе наш уряд забезпечити лікування кожного з нас. Тривалість життя середня, по-моєму, у нас складає 65 років. Та я весь час кажу, ви підрахуйте, скільки нам треба виділити фінансів, але на живих людей, а не на трупих. Я так думаю, що це Ємець озвучив плани зеленої команди на пенсійну реформу. Між іншим, цей вірус, він дітей не вражає, а будуть зараз помруть всі пенсіонери. І ще цікаво, що депутатам таки довелося зіштовхнутися з реаліями української медицини. Політики із коронавірусом. Серед інфікованих опинилися колишній віце-прем'єр-міністр та чинний народний депутат. І тепер вони вимагають, щоб в державних лікарнях були ВІП-палати. У київських лікарнях ВІП-палати для особливих пацієнтів площею не менше 13 квадратних метрів, жалюзі на вікнах і медсестринський пост поруч. І от тепер лікарі з зарплатами 4 тисячі гривень, а не 4 тисячі євро, будуть на вас експериментувати, як лікувати простий народ від коронавірусу. Це прикольно. І от ми зараз бачимо відео з Німеччини, ну фактично як з іншої планети. Інфекціон hat kann sich künftig direkt aus dem Auto heraus testen lassen. Dann direkt am Wagen eine... Люди можуть спокійно приїхати в спеціальний пункт, пройти там тестування на коронавірус або безкоштовно за призначенням лікаря, або за невеличку плату. А не так, як в Україні, де друг Зеленського Пальчевський наживається на коронавірусі. Виставили тести, 16 тисяч гривень, здається, за один тест. А Зеленський обіцяв привезти в Україну 10 мільйонів тестів. У найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів. І так теж розпіарили цей акт, а фактично приїхало тільки 250 тисяч. І то не тих, що треба. З Китаю привезли 250 тисяч експрес-тестів. Скільки прибуло тестів методом полімеразної ланцюгової реакції або ПЛР, які називають золотим стандартом діагностики, не кажуть. І ось в Україні ввели один з найжорсткіших карантинів в Європі. Тепер жорсткий карантин, обмеження руху громадського транспорту, патрулі на вулицях, закриття магазинів і кафе, дезінфекція об'єктів. У нас зараз зупинено все виробництво, зупинені фактично всі підприємства. Компаніям доведеться боротися з новими викликами і, ймовірно, урізати штат співробітників або їхні зарплати. І якщо нас не доб'є епідемія, нас доб'є економічна складова. Тому що уряд країни нічого не робить для того, щоб допомогти підприємцям. Ви ж розумієте, що в людей немає великої кількості заощаджень. В когось на місяць, в когось на 3 місяці, а в когось на 1 день. І як будуть виживати ці всі люди ще 30 днів карантину, а то може і більше, ми не знаємо. Захистити, малозабезпечених. І дати відповідь цим людям,
Це є сьогодні завдання влади. І я дуже підтримую бажання Єрмака віддати свій мерседес, щоб підвозити зараз медиків на роботу. Я дуже підтримую депутатів «Слуги народу», які відмовились від своєї зарплати в користь допомоги боротьби з коронавірусом. Тупість або тупість і жадоба, як не поверне, виходить характеристики українського парламентарія. Я дуже дякую пану Зеленському, який виділив кошти з 95-го кварталу на боротьбу теж з коронавірусом. Які-то 500 євро, і об этом можна забити. Ви в своєму умі? Що? Як я можу заплатити 500 євро і забити об этом? Ви що? Шкода тільки, що все це тільки в моїй голові. А насправді зараз волонтерством займаються ті люди, яких ви, пан Зеленський, намагаєтесь нищити. Так як от, наприклад, фонд Порошенка придбав декілька апаратів вентиляції легень. Фонд Порошенка оплатив відновлення 10 апаратів штучної вентиляції легень. Або 10 тисяч костюмів для медиків. Але чомусь можновладців, чомусь ті, хто при владі, не чути, щоб ви намагалися якось допомогти самі. Якщо ліків якісних немає, якщо доступних цін для ліків немає, якщо нормальних умов в лікарнях немає, якщо нормальних зарплат у лікарів немає, яка це нафік реформа? Тож що робити нам в цій ситуації? Ну, як завжди, зберігати спокій, мити руки і сидіти вдома, не шаритись ніде. Ви бачите, яке в нас зараз керівництво в країні. Не дай Бог вам захворіти. Тож ставте лайки, митиме руками. Мийте руки не менше 20 секунд, одягайте маску і не ходіть на вулицю зовсім. Я просто про це вже за останні 5 днів сказав 5 раз мінімум. Будьте дома з сім'єю, дивіться телевізор, дивіться моє шоу, розповсюджуйте його. Давайте всі разом переборемо цю проблему. А потім переборемо і цю зелену заразу. Побачимось. Слава Україні!